My name is Яков Вехт, and 32 years ago. Я 32 роки назад створив демократичну школу в Ізраїлі, і це було абсолютне новаторство. Спочатку це була лише одна школа, але лист очікування був настільки великим, що нам довелося зробити ще 30 інших шкіл. Ми намагаємося відкривати школи як мікрокосмоси у тій навчальній системі, яка існує. Democratic School in Israel, and then we go abroad. And от, а також я 6 разів був радником міністра освіти Ізраїля, і зараз я подорожую по всьому світу і розказую про інноваційні зміни в школах, які можуть відбуватися. What I'm doing is bring these ideas not only to in democratic schools, also in regular school. А демократичні школи починають поширюватися по всьому світу, і зараз у нас є 2500 шкіл по всьому світу. And today we work with hundreds of schools all over the world, especially in Israel. And I go all over the world and talk about innovative education. Яков, ви були на Едкемпі минулого року. Чи змінилося щось в підходах українських вчителів? Можливо, ви вже встигли поспілкуватися з кимось і побачили якісь зміни? I think that you like to present yourself with a very українські вчителі намагаються презентувати себе як дуже консервативні вчителі, в принципі, подобається сама ідея вчителювання, але водночас вони намагаються якось проштовхнути інноваторські ідеї, і що треба зазначити, що я буваю багато де у світі, і вносити зміни в освітні системи дуже важко. In most of the countries in the world, that the innovation ideas come to all the level of the education. Most of the educators today in the world, if we need to tell them. І якщо ми запитали більшість освітян, яким вони бачать ідеальне майбутнє, ми були б здивовані, але більшість з нас мають одне і те саме уявлення. Most of us see the future the same. But if I told Але якщо people, я скажу, візьміть мене до своєї школи і покажіть, як все це відбувається, там нічого не відбувається. In most of the schools in the world. And in most of the countries, it exists what we call innovative. В Україні є дуже багато таких людей, які ми називаємо early adopters, тобто ті, хто починають в першу чергу імплементувати ці зміни, і вони рухають їх далі. Тобто весь цей процес займає три частини: early adopters, потім основні адаптери і меншість із них. Але саме перша група є найбільш важливою, адже вони показують, як ці зміни відбуваються. І я вважаю, що EdCamp відноситься саме до цієї групи. І ми зараз живемо у світі, коли все змінюється, і скоро відбудуться зміни. School is changing. Який доступ мають діти в Ізраїлі до освіти? Чи це безкоштовно? Отже, більшість шкіл в Ізраїлі є державними і фінансуються державою. Так, треба платити, але ціна є дуже незначною. Однак, якщо є такі люди, які не можуть собі дозволити, це фінансується державою. А відсоток приватних шкіл в Ізраїлі є дуже незначним. Groups of private school. It's not familiar that it's private schools in Israel. А скільки батьки мають заплатити за навчання? Це є дійсно дуже дешево. Наприклад, щомісячний внесок у демократичній школі є надзвичайно високим. Він складає приблизно $50 на місяць. А у державних закладах це набагато нижче. Після шкільна освіта, тобто вища освіта, вона є дорожчою, і за неї доведеться платити більше грошей. А ваша система демократичних шкіл, це вона державна або приватна? It was part private and private. В минулому це була половина державні заклади, половина приватні. Зараз 90% складають державні заклади і тільки 10% приватні. Приватна школа коштує дуже дорого. А як відбувся цей процес, коли держава почала підтримувати таку частну ініціативу з демократичних шкіл? I think that
The Israeli Department of Education. Уряд розуміє, що якщо вони дозволять розвиватися альтернативним школам, це допоможе змінити всю освітню систему в цілому. Також школи Монтесорі, школи Вальд і демократичні школи, вони також є державними. І більшість реформ, які відбувалися в нещодавному минулому, вони були скеровані людьми з демократичних шкіл. Schools in Israel led by people from the democratic school. На цьому едкемпі ви говорите про роль шкіл у місті. Яку роль мають відігравати школи у містах? It's very important, the connection between cities and school, because школи і міста є дуже тісно пов'язаними. Так, наприклад, я вважаю, що школи мають стати центром міста, адже молоді і учні, які навчаються в школах, вони є найактивнішою верствою суспільства. А коли ви йдете вже на роботу, у вас не залишається стільки часу, щоб займатися містом. Проте діти, учні, вони мають на це бажання, вони мають на це енергію. І якщо у місті існують якісь завдання, якісь перешкоди, які треба вирішити, то діти зможуть прийняти участь у цьому, і вони зроблять це дуже ефективно, і це приведе до ситуації взаємного виграшу. А не обов'язково залучати експертів поза містом для того, щоб вони вирішили проблеми нашого міста. The education system can bring win-win situation. Like one of the city that we work, they want, наприклад, to в одному місті уряд хотів побудувати багато парків, і 500 парків було побудовано силами шкільних учнів, і це призвело до того, що вони почали їх більше захищати, аніж якби вони були зроблені експертами. Children much more protect the garden. Another city want to develop the beach. В іншому місті хотіли модернізувати пляж, і для цього були залучені учні, і учні відчували свою значимість, вони розуміли, що тепер вони пов'язані з містом, і вони також почали його захищати. Connect to them, they protect this area, and the city win a lot of and that help them to develop the city. В мене також є питання щодо навчання на онлайн-платформах. А наскільки це розповсюджено в Ізраїлі? In Israel now we lead the blend. Зараз я вважаю, що Ізраїль є лідером у такому понятті, як змішане навчання. Адже я не вважаю, що навчання має проходити лише онлайн або офлайн. Вчитель, який навчає зараз без використання інтернет-ресурсів і ресурсів, є злодієм. Але якщо батьки хочуть змусити свою дитину вчитися тільки з використанням комп'ютера, вони також є злодіями. Адже треба зараз створювати змішаний тип навчання. Але також хочу зазначити, що окрім книг та онлайн-ресурсів, дуже важливим є ще спільне навчання або соціальне навчання. Це означає, що діти мають навчатися, як поводитися у групі, як бути однією командою. І наразі ми намагаємося створити таку систему в Ізраїлі. Study to learn in a team. The border of learning to everywhere. They can teach, study what they want, but as a team. Це залежить від того, як розглядати університет. Якщо ми кажемо про лекції в аудиторіях, так, ми їх не потребуємо більше. Адже я приходжу в університет не для того, щоб дивитися на викладача, а для того, щоб зустрічати нових людей, комунікувати з ними і навчатися разом. Мені не потрібно, щоб розказували, що було у світі 5 років назад, або навіть те, що відбувається зараз. Але це не означає, що ми не потребуємо вчителів взагалі. Нам все одно потрібні вчителі, але як люди, які зможуть допомогти нас керувати у цьому процесі. Change like a hub of learning. People come to learn, but they are not depend in their professors. It will be their professors, but it will be they will be open to all the other experts all over the world. And it will be a place of learning. А наскільки часто використовується онлайн-освіта саме в демократичних школах?
I will say it's I don't know what happened in Ukraine. But in я не знаю, як це відбувається в Україні, але в Ізраїлі більшість студентів, всі студенти, вони використовують онлайн освіту. Так, зазвичай це відбувається у час після шкільного. Вони приходять додому і вони вивчають те, що їм цікаво. Так, наприклад, якщо ви хочете вивчати гітару, вам не треба йти до вчителя одразу, як це було раніше. Спочатку ви відкриваєте YouTube і намагаєтеся навчитися чомусь базовому. Якщо ви розумієте, що вам треба, ви хочете досягти набагато більших результатів, тільки в такому випадку ви йдете до вчителя. Якщо ви хочете навчитися готувати, спочатку ви відкриваєте YouTube, дивитеся, як це готується там. Якщо, наприклад, ви хочете бути професіоналом у фотографії, ви заходите на сайт National Geographic Learning і використовуєте їх курс, адже він є найкращим. Якщо ви хочете знати щось про космос, ви заходите на сайт NASA. Якщо ви хочете знати щось про природу, ви заходите на якийсь інший сайт. Але питання заключається в тому, що якщо онлайн освіта є настільки популярною, чому б не перенести її у межі школи? With the protect of the nature. So online today is very huge. It's much bigger than all the schools in the world. But the question is why it's not get inside school, because most of the time we are learning online, our children learning online, but the school continue to be like it was. So the question is, питання є в тому, що чому дійсно школа не використовує це. Я не можу сказати, що навіть в демократичних школах навчання проходить повністю під гідою змішаного навчання, але все відбувається крок за кроком поступово. Це не те, що школи самі розроблюють, це те, що існує поза межами школи. І це одного разу призведе до того, що воно поєднається. І я вважаю, що через 10 років вже буде інша система, яка вже буде поєднана з онлайн-освітою. We can see it's in much more in the democratic school and much more in the traditional school because it exists. It's not something that the school will lead it. It's leading outside of school. It will connect to the school. We can see it's I don't know, for example, отже, чи пам'ятаєте ви, як це відбувалося з телевізорами? Коли тільки телевізор з'явився, було досить важко його дивитися, їх було небагато і зображення було не дуже доброї якості. Однак зараз всі мають телевізори і ними дуже легко користуватися. Те ж саме сталося з комп'ютерами. Спочатку комп'ютери були дуже важкими, їх було мало і було дуже багато місць, де інтернет не було інтернету, але зараз все це на іншому рівні. Ми ж не дивуємося світлу чи електроенергії, тобто ми сприймаємо це як звичайну річ. Так само я вважаю, в майбутньому станеться і з онлайн-освітою, адже це все буде настільки взаємопов'язане, взаємозалежне, що ми навіть не будемо звертати на це увагу. А в майбутньому все буде пов'язано з комп'ютерами та інтернетами, наприклад, навіть наш одяг. Отже, в майбутньому ми не будемо акцентувати увагу на онлайн-освіті, це буде просто освіта. And it will be internet and computer everywhere. In our clothes, in our everywhere. So also the learning will be including all these facilities. Exactly like this room now. Яка найголовніша відмінність демократичних шкіл від традиційних? I think the biggest is that the traditional. Я вважаю, що головна відмінність заключається в тому, що традиційні школи вони готують своїх учнів до того, щоб вони чекали від когось того, що їм робити. Адже в традиційних школах ми маємо систему, де учням кажуть, як навчатися і що вивчати. А в демократичній школі ти маєш бути відповідальним самостійно за те, який шлях ти обираєш, а також ти маєш приймати участь у формуванні ролей у суспільстві, адже ти теж можеш на це впливати. And not only about making the decision, also
to want this decision. І це стосується не тільки прийняття рішень, також треба формувати комітети, які будуть їх робити, впроваджувати ці рішення. В традиційних школах діти не є активними через те, що їм кажуть, що робити. Якщо ти є учасником демократичної школи, ти маєш бути проактивним, адже саме від твого рішення все залежить. У демократичній школі ти приймаєш рішення стосовно всього, що відбувається навколо тебе, твоєї школи і твого суспільства. В традиційній школі ти фокусуєшся тільки сам на собі. You look only on yourself. And this is totally different way of living.